А порт і контрабанда знайдена. Усе як на службі. Чотирилапі митники демонстрували учням свою майстерність у пошуку заборонених предметів. Щоправда, не справжніх, а імітованих задля безпеки дітей. Знайомтесь, це Денні Кокер-спанієль, спеціалізується на пошуку тютюнових виробів і наркотичних засобів. Граючись, винюхує закладки. Ми просто собі можемо прогулюватися між транспортними засобами без команди, він отак от може шукати. Якщо в мене особисто виникла підозра, ми виводимо машину з загального потоку, ставимо її у бокс поглибленого огляду, і ми вже там більш детально. І салон, і знизу, все до смотри. Це Бім, теж спанієль. Собака легко знайде зброю та боєприпаси. Насправді це не так уже важко. Ховається її любима іграшка. Згодом додається шукаємий пошуковий запах зброї чи наркотиків, чи сигарок. І собака вже через деякий час працює на чистий запах. А цей молодий пес, йому тільки рік, щойно приступив до служби. Собачка моя, кличка Джонні, Кубель, порода молінуа, бельгійська овчарка. Шукає наркотики. Це все дуже просто. Ми його навчили. Він дуже, дуже любить гратися своєю ігрушкою, м'ячиком. Під час тренування ми починали, ховали йому цей м'ячик, він своїм нюхом цей м'ячик шукав. Потім ми додавали туди запах наркотиків. І він вже він асоціює свій м'ячик з запахом наркотиків. Рамсі вже легенд. На його шляху знайдено понад 400 кілограм бурштину, який намагалися злочинці вивезти за кордон. 5 років, бельгійська вівчарка Малінуа. Не знаю, спокійна, хороша порода, слухняна. Проблем в домі, живе в домі, в будинку проблем з ним немає взагалі нічого. Там спершу, як був маленький, хотів там декілька там погризти життя, але ми те відівчили, зараз проблем немає. Проживаю в будинку, з дитиною ладить, з дружиною. Базовий курс підготовки собаки до служби – місяць. Далі щороку 2 тижні підвищення кваліфікації. Ну і постійна робота у тандемі з напарником. Таку безпрецедентну акцію знайомство з професією митника. Підійшли до цього заходу творчо, щоб краще познайомити з роботою митників безпосередньо, які працюють на кордоні. Сьогодні 4 кінологічні команди своїми 4-лапими помічниками будуть демонструвати діткам, як їхні вихованці залічені, можна сказати, хвилини, секунди знаходять контрабандні предмети. Школярі мали можливість не тільки побачити, як працюють кінологи зі своїми 4-лапами напарниками, а й поспілкуватися і познайомитися ближче. Цікаво. Як вони, як вони шукали, як вони себе нюховували. Ну, класно. Прикольно, бачимо, як це все відбувається. Я ще не бачила такого. Я теж не бачила. Класно. Ставимо лайк. Діти могли відчути себе у ролі справжніх кінологів, могли поводити собачку. Песики були до нас дуже лагідні. Психологічний релакс, щоб підняти їм настрій, щоб відволікти від сумних думок. А можливо, хтось після такої зустрічі захоче стати у майбутньому митником.